4 мільярди гривень доходу задекларували мешканці Дніпропетровщини за 2018 рік. Це на 1,5 мільярда більше, ніж у 2017-му. За підсумками кампанії в області, усього подали 39 тисяч податкових декларацій про майновий стан і доходи. Серед джерел доходів найбільша сума – це спадщина і дарунки. Відповідно до результатів декларації на Дніпропетровщині – 273 офіційних мільйонери. Сума задекларованого податку до сплати у місцеві бюджети – 100 мільйонів гривень. Крім того, до державного бюджету надійде 30 мільйонів військового збору. Податковою знижкою скористалися майже 5 тисяч осіб. Загальноукраїнська кампанія декларування доходів, що були отримані протягом 2018 року, завершилася 2 травня. Тимчасово переміщені особи в цьому році мають право також скористатися податковою знижкою за сплату орендованого майна. За умови, якщо орендодавець задекларує свої доходи та сплатить відповідний податок на доходи фізичних осіб. Тепер цим правом може скористатися і ті, хто сплачує кошти за своїх дітей у закладах дошкільної або позашкільної освіти. Для отримання податкової знижки необхідно зібрати пакет документів, що підтверджують витрати, та надати до органу фіскальної служби за місцем свого проживання податкову декларацію про майновий стан і доходи.